Глядачі парламентського телеканалу «Рада», це програма «Велич особистості». Сьогодні ми будемо говорити про видатного українського науковця, антрополога, етнографа, археолога, археографа, музеєзнавця, видавця та літературознавця Федора Вовка. Про вченого, який мріяв заявити про українську націю на весь світ, сьогодні згадуємо разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, рада вас бачити у нашій студії. Хведір Вовк. Волков народився 17 березня 1847 року в селі Крячківка на Полтавщині. Його родина була козацькою, отже не бідувала, про це говорить і освітній рівень Вовка. Навчався у Новоросійському і Київському університетах, стає активістом київської громади, знайомиться з Антоновичем, Рильським, Чубинським, організовує недільні школи, збирає етнографічний матеріал. Жандарми обачали в громадах зародки нової Мазєпінщини. Так, нового сепаратизму. Абсолютно слушно. Знаєте, з чим я це порівнюю? Я порівнюю це з дуже потужним на початку ХХ століття інтелектуальним рухом в Чехії, коли чехам треба було абсолютно відірватися від німецького впливу. І чехи поставили собі за завдання не збройний опір, а інтелектуальний опір. Тобто напрацювати таку потужну гуманітарну інтелектуальну чеську базу, яку можна було протиставити німцям. І це вони зробили. Зробили вони як форма спротиву до гноблення, які мали над ними німці від 1620 року. Українці це робили не лише в 20 столітті. Українці це робили на кінці 19 століття, на межі 19-20 століть. Вони збудували тоді інтелектуально потужну школу, і чи не найяскравішим представником цієї школи був Хведір Вовк, так він себе називав Хведір. Бо якби він, пані Наталі, народився у Львові, в Галичині, то він би не називав себе Хведором, а називав би себе Федором, тому що Галичина потрапила під фонетичний польський і німецький вплив і прийняла у свою мову звук Ф. А Велика Україна, скупана у фольклорних ріках, до останнього опиралася проти вживання фекання, тому що фу – це є глухий звук, який заглушував українську сонорність, себто дзвінкість і звучність. Тому він називав себе Хведором Вовком, але його забрали до армії, до війська, і там у війську із того нащадка козаків, з козацького Вовка, а це дуже поширене прізвище в українців і взагалі в слов'ян, і не тільки в слов'ян, а в германців, там він з Вовка став, звичайно, що Волковим, дописали йому там суфікс «ов». Крім того, дослідники кажуть, що коли він приїхав до Румунії, то там своє прізвище писав як Лупул, здається. Це, тобто, Вовк по-румунському. У тому сенсі він не дуже обстоював, скажімо так, свою ідентичність через прізвище. І Іван Франко, навіть згадуючи про нього, часом вживав російську форму Волков. Проте, пані Наталю, це абсолютно не завадило йому на цілий світ прокричати про своєрідність українців в антропологічному сенсі, в етнографічному сенсі і в етнографічному сенсі в контексті матеріальної культури українців. Не лише в контексті фольклору, не лише в контексті мови, а в контексті їхньої матеріальної культури. Ну, дивіться, кажуть, що Хведір Вовк працював як Вовк, тут його прізвище абсолютно цілком підходить його роботі, тим, чим він, власне, займався. І він був саме втіленням цієї роботи. Пекельної роботи. Тобто, якщо зважити на те, пані Наталю, скільки цей чоловік написав, не вкладається в голову. Це понад 628 праць. Так, 628 праць, це разом із його публіцистикою. Більшість цих праць він публікував за кордоном. Ці праці були різними мовами, німецькою, зокрема французькою, англійська тоді взагалі не котувалася на ринку. Тут не можна було їх друкувати в той період. Тут, по-перше, не можна було. По-друге, Емський указ 1876 року – це був розстріл по громадах. Громади – це були інтелектуально-мистецькі, культурологічні середовища. Як на мене, це перші паростки політичного руху. Хоч наступний рух, який називав себе вже націоналістичним, дуже негативно ставився до громадівців, вважаючи їх аполітичними. Я би так не казала, що вони були аполітичні. Мені здається, власне, те, що вони робили, і було найбільшою політикою. Тому що найбільшою політикою самостійної держави – це є велика наука. Бо без науки жодна держава не буде самодостатньою і сильною. Це люди, які були стовпами інтелектуальної сили української. Коли вийшов Емський указ, про який ми вже неодноразово говорили у наших передачах, звичайно, що над… І згадували, до речі, зрадника Михайла Юзефовича. Хочу ще раз наголосити на тому, що після того, як він своїм доносом зрадив земляка Вовка, перед цим ми згадували і Павла Житецького. А як же, так? А після цього його товариші годувалися навіть йому простягти руку. Ну, це типовий юда, який продавався за 30 срібняків. І це той, до речі, юда, з ініціативи якого встановлено пам'ятник Хмельницькому у місті Києві.
це той, який називав українців не самостійним народом, а якимсь там відгалуженням, самі розумієте від кого. Але хай він западеться, цей Юзефович. Ми про неповторного вовка, який мусив втікати з того малоросійського лісу, бо інакше життя би йому не було. Отже, над ним висіла загроза арешту, і він з Києва швиденько переїхав до Одеси. Зрештою, він закінчив Новоросійський Одеський університет. Угу. В Одесі його арештували, але якось ненадовго. Так? Після того в нього був єдиний шлях втікати за кордон, і він втік до Румунії. Втік до Румунії, а потім він опинився разом із Драгомановим у Швейцарії. Швейцарія, Франція – це основні осідки його діяльності. І в Швейцарії разом із Драгомановим вони видавали те, на що їх і було завдання, яке вони й мали виконувати від київської громади. До речі, про нього про Вовка каже, що він майже пішки пройшов всю Європу. Так. Так, і вони видавали там оцей часопис «Громада», вийшло 5 випусків цієї громади. Не можна сказати, що він абсолютно тримався тих самих соціалістичних позицій, на яких стояв Драгоманов. Це була людина максимально заглиблена в науку. Ми не можемо сьогодні чітко визначити його політичної орієнтації. Єдине, що ми можемо ствердити, націоналістичних переконань чоловік не мав. Але він розумів, що українці – це самодостатній етнос, і треба було це показати на науковому ґрунті. Якщо його докторська дисертація – це дослідження еволюції стопи примата і людини, викликала шалений успіх у світі, зокрема в Сорбонні, і тільки в 1905 році він зміг це захистити як докторську дисертацію, тому що він не мав громадянства, а там він був набагато скорше, ніж 1905 рік за кордоном, то, як ви слушно сказали на початку передачі, цей чоловік еволюціонував від біології до антропології. І одна із його найцікавіших і найфундаментальніших праць – це в 1916 році антропологічні особливості українського народу, етнографічні особливості українського народу. І ще одна унікальна праця, яка викликала свого часу несамовитий фурор – це аналіз шлюбного обряду українців. І цей шлюбний обряд українців він зобразив на колосальному порівняльному тлі азійському і європейському. Тобто Федора Вовка ми можемо вважати першим найпотужнішим компаративістом в антропології. Якщо вже говорити про антропологічні ознаки українців, то можемо визначити за Вовком їх так, пані Наталію, я думаю, що кожен може зараз підійти до дзеркала і переконатися, мав рацію неповторний Хведір Вовк чи не мав рацію. Отже, які ми? Ми темноволосі і ми темноокі. Так, темноволосі і темноокі. Наше потемніння йде з північного сходу з максимумом на південному заході. Він дуже любив досліджувати бойків і гуцулів. Далі, наше волосячко в основному дорівнює барві очей, що ви яскраво і підтверджуєте, пані Наталю. Так, барва волосся тотож на барві очей. Далі, найясніші українці перебувають у безпосередньому сусідстві із росіянами. Ясність, власне, звідси, і тоді вона спадає до південного заходу. Далі, які ці українці на зріст? Вони високорослі, вищі за середній зріст, каже Федір Вовк. Вони короткоголові, тобто брахіцевали. У них невеличка голівонька, але мозку там вистачає, бо якби не вистачало, нас би давним-давно вже стерли з лиця цієї карти. Далі, які ми є? Ми є вузьколиці. Личко у нас вузеньке. І ця, як дослідив Федір Вовк, збільшується вузьколиці зі сходу на захід у міру віддалення від широкоскулястого великоросійського типу. Тобто личко у нас вузьке. Далі ми вузьконосі. Носики у нас також вузенькі і рівноносі. Горбиночки у нас на носику на заході України можуть десь там гуцулів пробиватися. Ще які ми? Ще у нас ручки короткі. Короткі ручки, але зато у нас довгі ноги. В основному ми довгоногі. І далі ще одна дуже важлива річ, на якій зауважив Хведір Вовк, виходячи із досвіду свого друга, видатного лінгвіста, ми про нього ще не говорили, Костя Михальчука, який перший створив лінгвістичну карту. Мову показав у карті. Так? Тобто він вважав, що всі ці наші антропологічні ознаки абсолютно накладаються на мовну карту. Там, де є поліські говори, наші антропологічні ознаки можуть збігатися з білоруськими ознаками. Власне, стосовно антропологічних ознак, як же русини із світлим волоссям і голубими очима? А це, власне, ті, які межують із росіянами. Зокрема, вони зосереджені на Чернігівщині. Ось ті з голубенькими очками і світлим волосочком. В основному українці, за дослідженнями Хведора Вовка, Карі
і волосочку у них руси. Тобто ми з вами, пані Ірино, справжні українки. Ми так, ну, етнічно. Ми деколи, жінки, змінюємо свої зовнішні ознаки для того, щоб нас тяжко було розгадати. Ну, загадка мусить бути присутня. Тобто це все було напоєно несамовитою любов'ю до того народу, до якого він належав. До речі, мама була білоруська. Мама була білоруська, тато був українець, і, мабуть, не випадково пані Наталю так доля судилася йому померти на Білорусі і бути там похованим. Бо ну і цікаво, власне, що ж з ним сталося? Він так раптово помер влітку від нежиті. Так, це якісь дивовижні речі. Досі невідомо, що могло статися. Федір Вовк змушений був після 76-го року емігрувати, ми вже про це казали. В основному він працював у Парижі, в Сорбонні. Якийсь час він провадив свої дослідження в Румунії. Велика частина дослідок його досліджень пов'язана з булгарським фольклором, з булгарським шлюбним обрядом і так далі. Але щойно з'явилася можливість приїхати в Україну, то він готовий був летіти на крилах, тому він приїхав до Галичини в 1903 році. І тут спільно з Іваном Франком, з яким у нього дуже тепле і красиве листування. До речі, пані Наталю, є 5,5 тисяч листів Федора Вовка. Ви сплеєте? 5,5 тисяч листів. Ось нещодавно ми в одній із передач з вами говорили, що опубліковано 350 листів. Здається, так, 350 листів Миколи Лисенка. От нещодавно я закінчила опрацьовувати 299 листів Івана Полюя, тому що це коли серце дихає, лист, це найінтимніша спадщина. А тут є 5,5 тисяч листів Федора Вовка. Уявіть собі проаналізувати їх з погляду еволюції світогляду цієї людини, з погляду мовного. Я думаю, що цього ніхто не робив. Якщо б це хтось робив, я би на ці дослідження натрапила. Так от, в 1903 році, приїхавши в Галичину, він отримав завдання і від наукового товариства імені Шевченка в Галичині, де він очолював етнографічну секцію. І завдання від Російського національного музею, від якого він отримував завдання, де він зрештою працював, дослідити етнографію бойків і гуцулів. Він фактично сходив усю Західну Україну і на основі цього зробив собі антропологічні дослідження. Звісно, що знаходяться сьогодні науковці, які кажуть, що його дослідження з позиції сьогоднішніх методів дослідження антропологічних недосконалі, з огляду на інструментарій, який він досліджував, і з огляду на методику. Ну то покажіть ваші дослідження, якщо те, що він робив, недосконале. А я тоді запитую тих науковців, а чому за сімома замками була спадщина Федора Вовка? Чи не тому, що він перший довів антропологічно українець відмінний від Великороса? І якщо говорити про антропологічну схожість українця, то це південні слов'яни і західні слов'яни. А жодною мірою це не східний тип. Тобто абсолютно розпадається оцей поділ нас на східних слов'ян, західних і південних, і ми опиняємося в гілці зі східними слов'янами. Він це спростовує антропологічно. І ще, пані Наталю, він спростовує це дослідження матеріальної культури. От цього до нього раніше не говорили. Тобто фольклор геніальний чубинський стільки назбирав. І етнографічні матеріали. Стільки назбирав, що його відправили в Архангельську губернію за кожен том по рокові на 7 років. До речі, а коли Федір Вовк пише своє дослідження антропологічне, то він максимально цитує Чубинського. Розумієте, він був учнем Чубинського. Максимально цитує Чубинського і максимально цитує ще одного великого українця, ми про нього з вами говорили, Михайла Максимовича. Він не просто його цитує, він ще й видає сороміцькі пісні Михайла Максимовича. До цієї теми сороміцьких пісень Вовк мав особливу слабкість. Тобто він розумів, що через сороміцьку лексику, через сороміцьку модель сприйняття світу можна багато чого в українцеві пояснити. Але я говорила про матеріальне дослідження, перескочила на сексуальне дослідження, перепрошую. Але матеріальні дослідження це дуже важливо. Тобто, як українці одягалися, що вони їли, яку вони хату будували, якими, з допомогою яких знарядь вони це все робили. Розумієте, ця людина вперше це все описала. І пані Наталю описала з такою любов'ю, що ця лопата, мотика і все, про що він пише, таке враження стає твоїм другом у хаті. От за це велика шана цьому чоловікові. Ну, причому він описав не лише те, що їли, з чого будували хати, а, власне, як і весілля справляли. Ну, це окрема тема. Він писав листи Франкові і казав, от ваші обряди, що там гуцули, що там бойки, яка в них специфіка, а поясніть мені той обряд, а поясніть мені той обряд. Зрештою, сам це все почав досліджувати, пані Наталю. І ще раз наголосив на тому, що обряд весільний український абсолютно християнська традиція синтезована із язичницькою традицією. Що, наприклад, віночок
перстень, пов'язування молодих рушниками, обведення їх навколо вівтаря – це все язичницька традиція. Коли молодий заходить до церкви спочатку зі свічками, а також з мечем, увага, з мечем, який обв'язаний стрічками і переплетений барвінком, то це не просто так. Це молодий, який готовий меч на рало відразу перекувати. А що означає свічка? Ми асоціюємо її лише з християнством, а в дохристиянському світогляді це щось зовсім інше. Це символ чоловічої сили, це символ шалу, це символ паленіння від коханого, це фалічний символ, вогонь. І коли цей молодий з церкви приходить до молодої, то тоді на порозі зустрічається зі свічками сила від молодого, свашка, і від молодої, і на порозі, ступаючи правою ніжкою на поріг, вони синтезують ці вогні. Синтез оцієї плідної сили фалічної. І він це все, знаєте, ще з чим пов'язує? З санскритом. І доводить значення слова «пал» від «творити», «народжувати». Тобто це пояснюється на основі і праіндоєвропейській, і загальносвітовому рівні, і показується по тому українська традиція. Вже що там про наш барвіночок написано, який вічно зеленіє? Символ дівочої краси, символ кохання, і так далі. Що саме цікаве, що барвінок реально, дійсно зелений. Так. Навіть взимку він з-під снігу може виглядати зеленим листячком. Ну, тобто це незнищенність почуття. І ще, пані Наталю, дуже цікава річ. А от віночок річ. Що означає? Віночок – це символ весни. Так, це символ весни, я думаю, оце коло, нескінченність, постійний вихід на оновлення – це круг, тобто це також символ язичницької культури. Дуже величезну роль у весільному обряді, я на це вперше увагу звернула, відведено, знаєте, кому? Матері. Нареченої? Так. Матері нареченої, тобто батьки чоловічого роду десь так в тіні перебувають на весіллі. Головну роль виконує матір. І існує дуже цікавий обряд. Крім коровая, це те, до чого ми вже звикли, коровай за Хведором Вовком – це символ жертви. Тобто треба віддати. Ти ж віддаєш свою дитину у відкритий світ, так? Ти мусиш її відпустити, цю дитину. Але є ще один, от дуже цікава традиція мами, яка зустрічає зятя свого із донькою. Вона, знаєте, з чим їх зустрічає? Звісно, що вона їх посипає житом і пшеницею. Це зрозуміло. Наші з вами предки вміли шанувати те, що давало їм життя. Тому не випадково потім тих наших предків за один колосок треба було замордувати голодом. Це страшні речі, які потім сталися у нашій історії. Так от мама, зустрічаючи молодих, посипає їх житом і пшеницю, і ще пані Наталю зустрічає з ножем, помазаним зверху медом. І дає цього ножа з медом своєму зятєві лизнути, і також дає своїй дочці. Він не пояснюється, чому ніж з медом, але ми можемо собі це самі проінтерпретувати. Життя – це ходіння по лезу ножа. Часом це лезо медове, а часом воно закривавлене. Тобто, коли ти вступаєш у цей світ взаємин з якоюсь людиною, ти маєш розуміти найважливішу річ. Ти маєш жертвувати. Ти маєш жертвувати своїм часом, ти маєш часом жертвувати своїми цінностями, ти маєш часом пожертвувати ще багато чим. І це все огорнуто у чар кохання і в чар вірності, а ця вірність перевірялася під час шлюбної ночі, яку Хведір Вовк описує з найменшими деталями, але всіх тих... Звідки ж такі дослідження? Ну, власне, він ці дослідження зробив, і, ну, чесно кажучи, навіть складно про це говорити, але він називає це все дуже ніжними, м'якими і красивими словами, і коли там все гарно відбулося, то він так і пише, все там було гаразд. Все там було гаразд, і тоді з прапором, символом чистоти молодої, треба було йти до її матері і казати, красиво ти доньку виховала, що вона зберегла чистоту калини і так далі. Якщо ж вона не зберегла цієї чистоти, то тоді йшлося до цієї мами з такими, пані Наталю, страшними піснями, з такою лексикою, що краще цій матері не мати такої доньки. А про те, що все було гаразд, як каже Хведір Вовк, він сам був одружений?
він сам переживав ці почуття, цю шлюбну ніч? Це дуже складно. От, власне, науковці, які щойно тепер починають досліджувати творчість Федора Вовка, бо він для нас був за сімома замками. У нас панувала школа російського дослідника Герасимова про антропологічний спільний тип. Тільки, пані Наталю, минулого року, уявіть собі, минулого року, 2015-го, в лютому, на історичному факультеті Київського університету імені Шевченка створено центр палеоетнологічних досліджень імені Федора Вовка. Дай Боже їм активно студіювати Федора Вовка і донести 628 праць Федора Вовка до загалу. Ще одна дослідниця на прізвище Франко, дуже цікаво, з Львівського університету докторка захистила дисертацію із творчості Федора Вовка. Але ні в кого з них я не натрапила на, яка ж доля його дітей. Бо дітки були. І ми знаємо, що у нього було дві дружини. І знаємо чомусь, що його родина була вислана до Сибіру, до В'ятки. І він дуже тужив за дитиною, питався, як мої діти, і де мої діти. Тобто він був за кордоном, а його сім'я була в Сибіру вислана. Уявляєте, яка трагедія? Тобто, якщо, скажімо, ми знаємо, що там з дітьми Івана Полюя, ми знаємо, що там з діточками Павла Житецького, про якого ми говорили, ми навіть знаємо, що з дітьми пана Карманюка, так? Але ми не знаємо, що з дітьми Федора Вовка. Тобто, можливо, теоретичні дослідження над тим процесом якось гамували йому реалізацію в особистому житті. Якщо він повертався в Україну і помер, по суті, у білоруському місті Жлобин, так чи не було у нього можливості шукати, власне, свою сім'ю? Чи не робив він таких спроб? Цього я не знаю, пані Наталю, але я знаю, що це його запрошення в Україну він зустрів як велику радість, бо він, звісно, що мріяв про самостійну українську державу. Просто на ту пору, як казав Іван Франко, уявляєте, що казав Іван Франко, що ідея самостійної України – це ідея не сповна розуму. Це коли таке пропонував Юліан Бачинський. Він був запрошений урядом УНР, Української Народної Республіки, до викладання в Київському університеті. Він кинув відразу все, що він мав там по світах, і рушив в Україну. Але, як ви вже слушно зауважили, по дорозі захворів на дуже тяжку хворобу. Я, звичайно, знущаюся, нежить. І від цієї нежиті, від цього нежиттю він помер упродовж двох тижнів. Причому, що саме цікаве, що літо 1918 року, коли, по суті, і помер Федір Вовк, відібрало життя багатьох патріотів. Стешенка не стало, Мурашка і Нечуя Левицького. Ну, щодо Нечуя Левицького, тут, звичайно, вигадки, тому що Нечуй Левицький вже був дуже поважного віку. Нечуй Левицький народився в 1838 року, так, а 1918. Щодо Мурашка і Стешенка, ви абсолютно маєте рацію. Про Мурашка ми обов'язково зробимо так, окрему передачу. Так, і Вовку було 72 роки вже, так, коли він помер. Так, і Вовк, але то все-таки 72. Людина їхала з далекої дороги, поверталася на батьківщину. Крім того, пані Наталю, щоб ми не забули зауважити на такому, головне його завдання було популяризувати Україну у світі. Так? Але, на мою думку, найважливіше зовсім не те. Найважливіше українцям розповісти про них самих. Найважливіше, щоб українець себе пізнав. Оскільки його доля закинула в світ, то він там і популяризував Україну. І значна частина вчених мала можливість приїхати до Сорбони і прочитати там лекції. Серед тих вчених був Михайло Грушевський. Але оця його праця, про яку ми вже згадували, антропологічні особливості українського народу, наскільки вона популярна нині, наскільки в українському суспільстві, наскільки її використовують науковці? Дивіться, вона була видана, написана в 1916 році, видали її в Празі в 1927 році, здається. А в нас вона вийшла, пані Наталю, у 1995 році. Уявіть собі. Це скільки років тому? Всього-навсього 20 років тому, в 95-му році. От як сучасні науковці розглядають оцю версію? Сучасні науковці Вовка знімають капелюха перед гігантом антропологічним, і не тільки сучасні науковці. Тобто ця версія абсолютно не розвінчена? Абсолютно ні. Навпаки, Вовк повернувся в українську науку, Вовк повернувся в світову науку, а в світовій науці він завжди був загальновизнаним. Його виступи в світі завжди мали фурор. Особливо відкриття стоянки кам'яного віку мізинської культури. Абсолютно правильно. І він зробив з цього приводу сенсаційну доповідь на 14-му археологічному з'їзді. Це було у 2015 році. Це було уже вітчизняними дослідниками, так, в 2015 році відкрита. Тобто вітчизняні дослідники в 2015 році почали голосно про це максимально говорити, що він є відкривачем цієї культури. А з'їзд відбувся в 1874 році. Так, і цей з'їзд фактично
відбувся під іменем Хведора Вовка. Тобто в світі він завжди був загально визнаним, шанованим, і там така кількість... Пані Ірино, і ще під час проведення цього з'їзду ще одна знаменита його доповідь про історію українського орнаменту, так, що показала початок українській орнаменталістиці. Так, абсолютно правильно. Тобто у світі Хведор Вовк, от лише послухайте, він був доктором природничих наук Паризького університету, доктором гоноріс кауза Петроградського університету, лауреатом премії Годара, академіка Карла Бера, кавалером бронзових медалей Пауля Брока і Паризької виставки та великої золотої медалі імені Семенова Тяншанського. Окрім цього, Вовк був відзначений найвищою нагородою Франції орденом Почесного легіону. Тобто залишається лише українцям взяти і прочитати його дослідження про етнографічний тип українців, антропологічний тип українців. Тепер це була людина колосальної громадської активності. Ну, ще така цікава річ, що в 1903 році в Галичині вирішили заснувати літні курси для українців з Великої України, де українське слово було заборонене в зв'язку з Емським указом. І Федір Вовк, Грушевський, Іван Франко читали лекції для тих українців. І, власне, лекції Федора Вовка мали шалений попит і шалену увагу, бо він вперше говорив про українців як антропологічний тип, ну і ще й як то провести весілля. А що може бути важливіше в житті людини, ніж весілля? Тепер кількість громадських організацій, до яких належав цей чоловік, просто не вкладається в голову. Дозволю собі зацитувати це. Він очолював антропологічне товариство при Петербурзькому університеті. Був головою і заступником голови етнографічної комісії наукового товариства імені Шевченка у Львові та заступником директора історико-філологічної секції НТШ. Він був членом Товариства народних переказів, Анатомічного товариства ростинів, Історичного, Антропологічного та доісторичного товариств у Франції, Географічного та археологічного імператорських товариств у Росії, заступником голови Товариства рільництва, членом Українського наукового товариства в Києві, Наукового товариства в Празі, Польського етнографічного товариства та інших наукових осередків. Складається таке враження, що цей Вовчик, сірий Вовчик, у своїй лапці тримав увесь світ. І вперше в світі запропонував в контексті французької школи антропологічних досліджень порівняльні антропологічні дослідження. І з тих порівняльних антропологічних досліджень вивів неповторність українську. І ще, пані Наталю, одна фантастична річ, що цей чоловік не знайшов роботи після 905 року в Україні. Коли сталася революція в Росії, були скасовані всі заборони. І що робить Вовчик, сірий Вовчик? Відразу кидає за кордон. Що там робити в тому закордоні? Коли ти маєш свою батьківщину, чого ти там сидиш? Він відразу повернувся сюди. У Львові роботи нема, в Києві роботи нема, робота знайшлася у Петербурзі. Що він робить там в Петербурзі? Він робить в Петербурзі унікальну річ, тобто він засновує на чужині, це приблизно таке, як робив на чужині Тарас Шевченко, українську етнологічну школу. Саме там, можливо, направду для того, щоб осягнути силу свого его, треба подивитися на нього збоку, треба побути на чужині. Отже, найважливіші речі. В російському музеї Олександра III, де він був фундатором етнографічного відділу і де створив величезні українські колекції, він найактивніше працював. Найактивніше працював як дослідник українського антропологічного типу. Друге, в Петербурзькому університеті, в якому він очолював антропологічне товариство, і де виховав цілу наукову школу своїх послідовників. Своїх українських послідовників, які що робили? Які далі розвивали концепцію тож самости українського народу. Там, саме в Росії, він їх виховав. І про єдність усього українського народу на величезній території України. Єдність його матеріальної культури і духовної культури, уявляєте? І нарешті третє, саме в російському географічному товаристві він очолив відділ України в комісії по племінному составу Росії. І був одним із авторів географічного очерка Росії. Ось така феноменальність цього дивовижного Вовка, за яким ми ввігнатися і сьогодні не можемо. Ну, будемо сподіватися, що праці геніального Вовка стануть відкритими не лише для частини науковців, так, а для більшості всього українського, да, суспільства. Всього українського суспільства. Дякую вам. Дякую. Ірина Фаріон була гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі.